У столиці вперше пройшов турнір з баскетболу 3x3 світової серії «Челленджер». Змагання, які проходили на головній вулиці Києва, Хрещатику, зібрали 16 вітчизняних та закордонних команд. На сьогоднішній день вуличний баскетбол є видом спорту, який стрімкими темпами розвивається в усьому світі. Наша країна не є виключенням. Підтвердженням цьому стало проведення у столиці міжнародного турніру світової серії «Челленджер». В Києві відбувається в Україні вперше турнір серії «Челлендж». Это один из отборочных турниров мировой серии чемпионата мира. Вот победители этого турнира уже будут играть в финальной стадии розыгрыша путевок на чемпионат мира. У змаганнях, які організувала Федерація баскетболу України, взяли участь 16 команд – 7 вітчизняних колективів та 9 закордонних. Турнір у дуже широких масштабах. Рівень команд достатньо високий. Приїхала дуже сильна сербська команда та діючий чемпіон міра. То, що був в тому році, в августі в Афінах, в Греції, чемпіонат міра, то вони якраз зайняли перше місце. Также приехала сильная команда, если не ошибаюсь, со Словении, которая Москва Опен недавно выиграла буквально 2 недели назад. И, в принципе, лучшие коллективы Украины. У проведении таких заходов в нашей стране вбачається лише позитив. Це і пропаганда здорового способу життя и популяризация баскетболу как виду спорта перед проведением Євробаскету в Украине. Важность проведения турниров очень высокая, так как у нас сейчас идет в стране, так во всем мире, это компьютеризация. То есть мало детей занимается спортом. Я считаю, что это в первую очередь должно завлекать молодежь, детей, которые должны приходить на улицу, заниматься спортом. Не только уличным баскетболом, но и любым другим. Только чтобы они была здоровая нация, здоровые дети. Это один из таких важных этапов популяризации баскетбола. Евробаскет 15. Это приедут со всей Европы, там, да, не побоюсь этого слова, лучшие команды, приедут болельщики этих команд. Ну и, конечно, хотелось бы, чтобы наши болельщики знали как можно больше об игре. Дмитро Шимановский, Микола Ляшко, телеканал «Київ».